Уявіть, ви сидите в кінотеатрі, їсте попкорн і насолоджуєтеся фільмом. Раптом на екрані на мить коротше за одне моргання з'являється напис «Випий Кока-Коли». Ви його не бачите, проте ваш мозок начебто фіксує. І от уже під час антракту ви, не розуміючи чому, прямуєте до буфету і купуєте газованку. Саме цей жах перед невидимою маніпуляцією свідомості змушував світ жахатися понад 50 років. Усе почалося від однієї прес-конференції 1957 року, коли 42-річний маркетолог Джеймс Макдональд Вікарі заявив, що винайшов ідеальну зброю для рекламодавців – сублімінальну рекламу. Або, як її згодом прозвали в тоді ще радянському просторі, 25-й кадр. Він стверджував, що може змушувати людей купувати, не звертаючись до їхньої свідомості. До речі, сюжет про 25-й кадр є навіть у серіалі «Лейтенант Коломбо», про який ми нещодавно робили відео на своєму іншому каналі «Історія на тарілці». Щиро радимо переглянути. Так от, твердження про те, що 25-й кадр працює, спричинило такий резонанс, що уряди різних країн узялися терміново приймати закони. ЦРУ запустило секретні дослідження, а суспільство охопила паніка. Щоправда, була одна маленька проблема. Вікарі все вигадав. Але на час, коли він зізнався у фальсифікації, було вже запізно. Міт про 25-й кадр укоренився в масовій свідомості так міцно, що живе досі. Джеймс Макдональд Вікарі народився 30 квітня 1915 року в Детройті. Закінчив Мічиганський університет 1940 року зі ступенем бакалавра мистецтв і почав кар'єру у сфері маркетингових досліджень. Він був піонером у вивченні поведінки споживачів, досліджував імпульсивні покупки, словесні асоціації, використовував аналіз моргання очей для визначення людської емоційної напруги під час реклами. До середини 1950-х років Вікарі заснував власну дослідницьку компанію під назвою Subliminal Projection Company. Бізнес розвивався не дуже добре, конкуренція в галузі маркетингових досліджень зростала, клієнтів бракувало. Потрібен був прорив, щось сенсаційне, що привернуло б увагу. І Вікарі дібрав способу, він вирішив заявити про революційне відкриття, яке назавжди змінить рекламу. У вересні 1957 року Джеймс Вікарі скликав прес-конференцію, на якій зібралося з півсотні журналістів з провідних видань Wall Street Journal, Newsweek, Sunday Times, а також галузевої преси Printers Ink і Advertising Age. Те, що він розповів, приголомшило всіх присутніх. Вікарі стверджував, що впродовж 6 тижнів улітку 1957 року проводив експеримент у кінотеатрі в місті Форт Лі, штат Нью-Джерсі. Під час показу фільму «Пікнік» він використав спеціальний прилад тахітоскоп. Це пристрій, здатний проєктувати зображення тривалістю частки секунди. За його словами, що 5 секунд на екран виводили 2 повідомлення «Drink Coca-Cola» – «Випий Кока-Колу», «Hungry – eat popcorn» – «Голодний – їж попкорн». Тривалість кожного спалаху становила лише 1/3000 секунди, набагато швидше, ніж людський мозок може усвідомити. Це було значно нижче від порога свідомого сприйняття. За твердженням Вікарі, в експерименті взяло участь 45 699 глядачів. Результати, які він оголосив, здавалися фантастичними. Продаж попкорну в буфеті кінотеатру підвищився на 57%, а продаж Кока-Коли на 18%. Вікарі назвав свою методику сублімінальною рекламою і запевняв, що вона працює, навіть не змушуючи людей діяти проти їхньої волі. Просто нагадує про популярні бренди. Журналісти були шоковані. Уявіть собі рекламу, яку неможливо ігнорувати, тому що ви її навіть не бачите. Наступного дня новина з'явилася в усіх провідних газетах. Телефон Вікарі не замовкав. Якісь компанії хотіли замовити цю чудову технологію, інші вимагали пояснень і демонстрації. Почалася масова істерія. Громадські організації вимагали негайної заборони сублімінальної реклами. Психологи висловлювали занепокоєння. Церкви застерігали про моральні небезпеки. Суспільство охопив страх перед тим, що хтось невидимо контролює їхні думки і дії. Упродовж 1958 і 1959 років до Конгресу США внесли 2 законопроєкти про заборону сублімінальної реклами. Обох так і не прийняли, зате вони створили прецедент. Федеральна компанія зі зв'язку FCC викликала Вікарі для демонстрації його методики. Телевізійні радіостанції почали випускати сублімінальні рекламні ролики. Навіть ЦРУ зацікавилися цією технологією. Розвідувальне управління замовило секретне дослідження під назвою «Операційний потенціал сублімінального сприйняття».
Агенти хотіли з'ясувати, чи можна використовувати цю техніку для маніпуляції ворогами або для контррозвідки. Австралія, Велика Британія і кілька інших країн офіційно заборонили сублімінальну рекламу на законодавчому рівні. Україна також прийняла закон про телебачення і радіомовлення, пункт 3 статті 6 якого забороняє використання у програмах і передачах на телебаченні і радіо прихованих вставок, які можуть діяти на підсвідомість людини чи погано впливати на її здоров'я. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Та що довше Вікарі розповідав про свій експеримент, то більше запитань виникало. Коли його попросили надати детальну інформацію про методологію дослідження, то він відмовився, заявивши, що це частина конфіденційної патентної заявки. Президент психологічної корпорації доктор Генрі Лінк викликав Вікарі на публічну демонстрацію експерименту у контрольованих умовах. Коли Вікарі спробував повторити свій успіх, то нічого не вдалося. Продажі попкорну і Кока-Коли залишилися на тому самому рівні. Канадська телерадіокомпанія Canadian Broadcasting Corporation вирішила провести власний експеримент. Під час популярної програми Close Up вони транслювали сублімінальні повідомлення з текстом «Телефонуй просто зараз». Кількість дзвінків до студії залишалася незмінною. Після провалу компанія у прямому етері зізналася глядачам, що показувала 25-й кадр і попросила надіслати листи з описом того, що вони, можливо, бачили. Ніхто нічого не бачив. 1958 року студент-психолог Стюарт Роджерс зі Нью-Йорка вирішив написати реферат про дослідження Вікарі і поїхав до Форт Лі. Те, що він виявив, шокувало його. Місцевий кінотеатр виявився геть маленьким. Він фізично не міг помістити 45 699 відвідувачів за 6 тижнів. А директор кінотеатру взагалі вперше чув про якийсь експеримент Вікарі. 1962 року, за 5 років після своєї сенсаційної прес-конференції, Джеймс Вікарі нарешті зізнався. В інтерв'ю журналу Advertising Age із журналістом Фредом Данцігом він визнав правду, експеримент у кінотеатрі був вигадкою. Він заявив, що його компанія переживала важкі часи, бракувало клієнтів, гроші закінчувалися. Він потребував сенсації, щоб привернути увагу до свого бізнесу. Він сподівався, що шум навколо сублімінальної реклами дасть йому замовлення. План спрацював, але не так, як він очікував. Замість того, щоб зробити Вікарі багатим і знаменитим, скандал зруйнував його репутацію. Після зізнання 1962 року Вікарі намагався уникати публічності. Від 1962 року і до своєї смерті 7 листопада 1977 року він жив тихо, тож далі про нього майже нічого не відомо. Здавалося б, після такого зізнання міт про 25-й кадр мав померти, та сталося зворотне, він лише зміцнився. Чому? По-перше, засоби масової інформації приділили величезну увагу початковому сенсаційному оголошенню Вікарі, зате практично проігнорували його зізнання 5 років тому. Більшість людства так і не дізналася, що все було фальшивкою. По-друге, ідея сублімінального впливу виявилася надто привабливою, щоб від неї відмовитися. Вона ідеально прояснювала чимало речей. Чому ми купуємо те, чого не потребуємо? Чому політики перемагають на виборах? Чому нам складно протистояти рекламі? 25-й кадр став зручною відмовкою. Не ми слабкі, а нами маніпулюють невидимі сили. По-третє, численні закони, які були прийняті у відповідь на заяву Вікарі, самі стали доказом. Якщо щось заборонили, то воно працює, правда? Логіка була зворотною, проте дієвою. 2000 року під час президентських виборів у США Республіканський національний комітет випустив рекламний ролик, який атакував політику Ела Гора, у котрому на екрані на частку секунди з'являлося слово «щури». Багато хто підозрював сублімінальний намір, хоча автор реклами це заперечував. На пострадянському просторі упродовж 1990-х років почали активно провадити відеокасети для вивчення іноземних мов і лікування різних захворювань за допомогою 25-го кадру. Люди були неймовірно довірливими. Мало в кого виникали сумніви, що це може не спрацювати. Тож, чи працює сублімінальний вплив взагалі? Наука дає чітку відповідь. У тій формі, яку описав Вікарі, ні. Проте певні тонкі форми підсвідомого впливу все-таки існують. 2006 року нідерландські дослідники Каремані Страбе і Клаус опублікували у Journal Experimental Social Psychology дослідження під назвою Beyond Vicary's Fantasies,
тобто за межами фантазії Вікарі. Вони показували спраглим учасникам експерименту сублімінальні зображення напою Lipton Ice. Результат – люди, які відчували спрагу, таки частіше обирали Ліптон, коли їм пропонували вибір напоїв. Але і це критично важливо. Ефект спрацював лише за 3 умов. Перша умова – людина вже мала бажання пити. Друга – вона знала цей бренд. Третя – умови були лабораторними, контрольованими. Інакше кажучи, сублімінальна реклама не може створити бажання з нічого. Вона здатна лише трішки підштовхнути людину до того, чого та вже й сама прагнула. А ефект мінімальний і короткотривалий. ЦРУ у своєму секретному звіті дійшло такого самого висновку. Операційний потенціал сублімінального впливу незначний і не має практичної цінності для розвідки. Сучасні нейронауки показують, що наш мозок і справді опрацьовує величезну кількість інформації на підсвідомому рівні, набагато більше, ніж доходить до свідомості. Та це не означає, що короткий спалах тексту на екрані може запрограмувати нашу поведінку. Підсвідомість працює складніше через асоціації, емоції, контекст, повторення. Історія Джеймса Вікарі – це не просто цікава розповідь про маркетингову містифікацію. Вона містить кілька важливих уроків, актуальних і в епоху соціальних мереж, дипфейків і алгоритмів. Урок перший. Люди проявляють вражаючу згоду у тому, що їхніми думками активно маніпулюють супермаркети, автосалони, політичні кампанії, науковці, терапевти і соціальні мережі. Все це поза їхньою свідомістю чи контролем. Ми любимо почуватися жертвами прихованих сил, бо це знімає відповідальність за наші власні рішення. Урок другий. Сенсації поширюються швидше за спростування. Початкове оголошення Вікарі отримало величезне висвітлення, а його зізнання за 5 років мінімальне. Це патерн, який ми спостерігаємо щодня в соцмережах. Яскрава неправда набирає мільйони переглядів, а нудне спростування бачить кілька тисяч глядачів. Урок третій. Наукова грамотність критично важлива. Якби журналісти і громадськість 1957 року поставили критичні запитання, де дані, чи можна повторити експеримент, які були контрольні групи, то містифікацію Вікарі викрили б набагато раніше. Парадоксально, та вигадка Вікарі, можливо, зробила більше для розуміння психології споживача, ніж його справжні дослідження. Вона показала, наскільки люди бояться втратити контроль над своїми думками, як легко маніпулювати громадською думкою, і як важко спростувати міт, якщо той уже закріпився в масовій свідомості. Сьогодні, коли ми хвилюємося про алгоритм соцмереж, які формують нашу стрічку новин, про персоналізовану рекламу, яка знає про нас більше, ніж ми самі, про штучний інтелект, який впливає на наші рішення, нам варто пам'ятати про Джеймса Вікарі. Не всі страхи перед маніпуляцією обґрунтовані. Часом найбільша маніпуляція – це сама ідея, що нами маніпулюють.